У Вінниці розпочались рейдові перевірки доступності до укриттів. Працівники ДСНС, поліції та муніципальної варти, які входять до складу робочих груп, перевіряють укриття та сховища в багатоповерхівках, комерційних будівлях, кафе та ресторанах. За словами Віталія Чуєгура, з понад 800 об'єктів у Вінниці малодоступними виявилось майже 60. Половина із них були зачинені, до інших було важко потрапити, виникали різноманітні складнощі. У нас на зв'язку Віталій Чуєгур, начальник муніципальної варти. Мої вітання вам. Доброго здоров'я. Розкажіть детальніше про результати перевірки, скільки об'єктів вдалося уже перевірити, які виявили порушення? За минулі вихідні дійсно працювали мобільні групи, їх кількість налічувала 60. І в склад яких входили представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, представники муніципальної варти і національної поліції. Загалом було перевірено більше, ніж 1200 таких приміщень. Ми говоримо як найпростіші укриття, приміщення для тимчасового перебування громадян під час повітряної тривоги і бомбосховища. Велика кількість у нас приміщень для тимчасового перебування, які знаходяться в житлових будинках, балансоутримувачі, якими є або голови ОСББ, або уповноважені особи є відповідальними за ці утримання. Ми виявляли, звісно, що недоліки певні, і давали приписи на їх усунення. Мається на увазі, це не така ж і велика кількість. Ми наразі зараз інформацію ще опрацьовуємо, тому що при обстеженні на кожен об'єкт складався акт обстеження. Наразі спільно ми зараз перевіряємо ці акти, бачимо, які були зафіксовані недоліки. Більшість з них, це які були виявлені, це відсутність табличок, де прописана інформація, адреса, відповідальна особа, ну і контактна інформація. Тому ми будемо і надалі працювати, і звісно, що будемо намагатися все ж таки донести до того, що ці недоліки мають бути усунуті. Чи буде покарання за порушення? Якщо так, то яке? Наскільки ці приписи, які ви даєте, скільки дається часу на їх виконання? Значить, ми даємо приписи відповідно вимог правил благоустрою захаращення, це в межах повноважень муніципальної варти. Ну а далі буде все ж таки вже в межах своїх повноважень також і перевіряти саме ці недоліки Державна служба надзвичайних ситуацій в межах наданих їх повноважень. І ще зазначте, скільки триватимуть перевірки, адже це лише початок. Ви знаєте, якщо взяти взагалі в цілому, то муніципальна варта здійснює перевірки з осені минулого року. Ми не будемо зупинятися, повірте, що дуже довго. Тому що ми розуміємо, що навіть якщо сьогодні укриття відповідає певним нашим вимогам, то його обов'язково потрібно перевіряти і через місяць, і через півроку, і також через певний період. Тому що ми розуміємо, що це є безпека життя і здоров'я наших вінничан. Ми маємо піклуватися і дбати за це. Почули вас. Дякуємо за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре. Дякую вам. Віталій Чигур, начальник муніципальної варти, був з нами на зв'язку. Нагадаємо, загалом на території Вінниччини обстеженню підлягає 2162 об'єкти. З цією метою було створено 60 робочих груп, до складу яких увійшли працівники поліції, рятувальників, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Загалом в Україні було перевірено вже понад 50 тисяч сховищ. Це майже 80% від їхньої загальної кількості. Таку інформацію надає Міністерство внутрішніх справ. Серед цих укриттів 9% від перевірених виявились зачиненими, непригодні до використання, 23% від перевірених об'єктів.